а виїжджають із Донбасу ті, які хочуть і при цьому можуть. До редакції «Надзвичайних новин» зателефонував чоловік із Красноармійська. Він дуже хоче, проте не може. Людина літня, самотня і прикута до ліжка. Словом, не позаздриш. До масових протистоянь чоловіка відвідували працівники соціальних служб. Тепер же бояться, бо на вулицях стріляють. Пенсіонер же лишився сам на сам із своїми проблемами. Куди не телефонував, усюди відмовки. Хоч бери та помирай. Ну, я не знаю. Я позвонив в МЧС, чтобы меня перевезли, организовали транспортировку. Но в МЧС отказали. Сказали, они инвалидов не возят. Сказали, звоните в 103. В 103 позвонил, 103 говорят, успокойтесь, у вас в Красноармейске все спокойно. Ничего там у вас не стреляют. Я говорю, да как же не стреляют? Мне лично угрожали. Дальше обратился в Красный Крест. Красный Крест тоже записали у меня номер телефона. Но так уже, наверное, около месяца прошло. Дней 20-25 прошло, наверное, уже. И молчат. Пенсіонера звуть Олександр Солохін. Він очікує допомоги і сподівається, що про нього таки згадають. Телефон, за яким можна зв'язатися із інвалідом, на екрані.